Хочеш не лише жити, але й повноцінно існувати у суспільстві, потрібна антиретровірусна терапія. Це єдиний вихід для хворих на ВІЛ-СНІД. На Івано-Франківщині під спостереженням знаходиться понад 700 хворих на ВІЛ-СНІД. Антиретровірусна терапія підбирається для кожного з пацієнтів індивідуально і покращує не лише загальний стан організму, але й уберігає від розвитку важких пневмоній, менінгітів та інших захворювань. Та проблема в тому, що інфіковані просто відмовляються від лікування. Вони мотивують тим, що нам спокійніше так жити. Вони мотивують тим, що в нас все одно це неефективно. Все одно от інші лікувалися і не можуть витримати того хімічного навантаження, вони все одно кидають. Тобто вони використовують і негативний досвід, і нестачу позитивної інформації, наприклад, в інтернет-просторі. Не беруть ту, ну, хоч невелику кількість позитиву, яка є в практичній діяльності, а от чомусь використовують саме там, де легше. Легше відмовитись, ніж працювати над собою. Як правило, ВІЛ-інфікованими є пацієнти із груп ризику, зокрема наркотично-залежні люди, і таких з кожним роком збільшується. Боротися з ними лише медикам вкрай важко, тому лікарі залучають соціальні служби, аби виявляти таких підлітків та намагатися скерувати їхнє життя у правильне русло. Робити це вкрай важко, зважаючи на те, що інформація є конфіденційною, однак факти говорять самі за себе. Звернулася мати в соціальні служби і сказала про те, що 16-річний хлопчина не тільки вживає наркотики, являється учнем середньоосвітньої школи, але й зберігає наркотики в домашніх умовах і розповсюджує, тобто займається торгівлею наркотиків. Оскільки мама справитися з цією ситуацією одноосібно не могла, дитина практично не керована, дитина пропонує мамі вживати наркотики для того, щоб розслабитися і покращити свій психологічний стан, а мати є досить освіченою людиною, інтелігентною людиною. І ми задали запитання правоохоронним органам, що робити з такою дитиною. Тому що, як правило, впливу на них немає. Ні соціальна служба не має впливу, ні мама не має впливу, ні школа не має впливу, медичний працівник, тому що дитина категорично відмовляється від консультації лікаря-нарколога. За круглим столом, де зібралися як медики, так і працівники соціальних служб та відповідних організацій, досягнули домовленостей про об'єднання своїх зусиль. Лариса Фріїшин, Віталій Магалаті, новини 402.